Платіжки є, послуг немає. За холодні батареї, грибок на стінах та кімнату в 16 квадратних метрів переселенці на Дніпропетровщині сплачують до 2 тисяч гривень на місяць. Усі вони мешкають у гуртожитку, який відремонтували коштом Євросоюзу і вже готові судитися. Олена Мендалюк вивчала проблему. Будинок Тетяни Рауцької в Ясинуваті підірвали бойовики. Торік вона переїхала до Синельникового. Живе в гуртожитку, має кімнату 16 квадратних метрів. Узимку, каже, зігрітися неможливо. Сплю в квартирі і сплю от в цій курточці, тому що в кімнаті дуже холодно. Із-за того, що холодно, образувався грибок. А от рахунки за холоднечі приходять захмарні. В опалюваний сезон це і 1500 гривень, і навіть 2. Віддати весь свій заробіток за комуналку жінка не в змозі. Платить скільки є. У підсумку борг уже сягнув 4000. Составили такий акт, що Рюцька Тетяна Ніколаївна відмовляється покривати борги і не підписує акт у виселенні. Так от. Гуртожиток на балансі Синельниківського професійного ліцею. Тут 300 кімнат, проте заселені лише 8. Борги за комуналку є у всіх, і вони тільки зростатимуть. Адже плата за опалення цієї зими збільшиться удвічі, попередили людей. Январ місяць, да, 1524 гривні. Тобто, виходить, в цьому році це, скоріше всього, буде около 3000. Керівництво ліцею пояснює, за опалення, воду, водовідведення та квартплату переселенці сплачують залежно від площі кімнати. А от формулу, за якою люди розраховуються за світло, вигадали самі. 120 днів вони прожили всього 8 чоловік. В місяць 120. Допустим, 31 день. Плюсуються всі дні і кіловати діляться на дні. За якими нормативами? Нацкомісія, можливо, досьє? Ну, наші особисті. Ми спробували отримати коментар чиновників, але голова Синельниківської міськради відмовився з нами зустрічатися. Не отримали жодної відповіді і люди, які півроку закидають скаргами і навчальний заклад, і міську владу, і обласну. Тож тепер за справу взялися правозахисники. Люди не можуть отримати субсидію на оплату, у них в кімнатах повинні стояти індивідуальні счетчики. По умовам проживання вони не можуть це зробити. На наш запрос в плані того, а що було предусмотрено для того, щоб якось облегчити умови проживання людей, нам взагалі відповіли, що городський совет не може вмішуватися, це власність Міністерства образування. Юристи передали до міськради Синельникового чергову заяву з проханням забрати гуртожиток для переселенців у Міністерство освіти в комунальну власність. Олена Мадрюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область.